На календарі 10 травня, п'ятниця. Традиційно цій порі випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні з вами говоримо про таке. Ніхто не покараний. Батьки вбитого юнака із Горунди досі чекають на вирок суду. Духовний захід, зустріч молоді, надання послуг, сервісний центр запрацював у Єршаві. Виконавча служба Міністерства юстиції України стягнула на користь держави з кіпрських компаній, які пов'язані з Віктором Януковичем та колишніми високопосадовцями, 55 мільйонів гривень та мільйон доларів. Про це повідомила заступник міністра юстиції з питань виконавчої служби Світлана Глущенко. Вона уточнила, що 7 травня за цими справами на депозитний рахунок Державної виконавчої служби України надійшли грошові кошти за обома провадженнями. Новообраний президент Володимир Зеленський підкреслює, що ніхто не має права приватизувати перемогу у Другій світовій війні. Про це він написав у себе на Фейсбуці. Війна торкнулася кожної української сім'ї. Внесок українців у перемогу величезний. Ніхто не має права приватизувати цю перемогу. Казати, що вона могла відбутися і без українців, наголосив Зеленський. Додам, що у грудні 2010 року президент Росії Владимир Путін заявив, що перемога в Другій світовій війні могла бути отримана і без участі України. В Ужгороді урочисто відзначили День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У місті пройшли традиційні урочисті заходи. Згадати загиблих на війні прийшло чимало небайдужих. Серед них і мої колеги. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років Ужгород святкував самого ранку. Урочисті заходи традиційно розпочалися на українсько-словацькому кордоні. Небайдужі жителі краю поклали квіти до підніжжя пам'ятника «Україна-визволителям». Продовжилися заходи на площі Кирила та Мефодія біля пам'ятника добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни. Ветеранів Другої світової війни в області залишилося не так уже й багато, десь біля 1500 чоловік по всій області. От. Ну, що би я хотів ще сказати, що закарпатці після визволення Закарпаття біля 15 тисяч чоловік пішли добровольцями за визволення далі західних держав. Сотні краян прийшли і на пагорб слави. Жителі сформували колону. Спершу поклали квіти до могил героїв, які загинули на сході України. Діти Другої світової поділилися спогадами про страшні дні світової та побажали Україні миру. 4 роки було і почалась війна. Щось пам'ятаєте? Пам'ятаю все, як вчора було. То все дуже в пам'ять врізалося. Я народилася в Києві, бачила всю цю біду, бо стояли німці. І тато в мене загинув. Вже освободив Київ, освобождали Житомирщину, і він там містечко Любар, там є ціла братська могила з великим пам'ятником. Хотілося б миру всім людям, щоб закінчилась та війна, що на сході йде, щоб всі жили мирно і благополучно. Ходою пройшли до вічного вогню, де хвилиною мовчання та військовим залпом шанували усіх полеглих у боях. Низький уклін усім ветеранам Другої світової війни та вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя заради світлого майбутнього. Вшанували героїв і на Хущині. Тих, хто особисто наближав перемогу, залишилось там близько сотні. Була на урочистих заходах і моя колега Вікторія Василинець.
Йому вже за 90, а під час Другої світової війни було всього 19. Нині батько 4 синів та однієї доньки і дідусь 5 онуків. А ще вчора юнак, який особисто наближав перемогу. Юрій Михайлович із Хустського Велятина і досі не може забути подій, що відбулися понад 70 років тому. Пригадує з тремтінням у голосі ті тяжкі часи, а разом з ними і бойові поранення, як свої, так побратимів. Пройшло 74 роки, кінчилася війна така, що розбили злочинця, який вбив мільйони людей. По Польщі палив, на Україні Вінницької області розстрілював. За дві неділі копали на себе могили оці жиди. Там в одній могилі було 17 тисяч, друга могила була 14 тисяч. Ну так, що сказати, повернулися ми з фронту, хто ранений, хто контужений. Не забув сивочолий і день, коли таке зуміли, вистояли і перемогли. Пам'ятає от ту безмежну радість, що виблискувала на обличчях крізь сльози. Також не забули цей інші, такі ж свідки воєнного лихоліття, як і він. До речі, їх на Хущині залишилось всього близько сотні. З кожним днем їх стає дедалі менше і менше. На даний період часу у місті Хуст залишилося учасників, вірніше, інвалідів Великої Вітчизняної війни 5 чоловік. 5 чоловік, а учасники 36. В районі у нас трошки більше, 13 чоловік залишилося і 16 учасників. Це є патріотизм, це люди, які виявили воле виявлення, пішли на фронт і захищали нашу рідну Україну. Аби ніколи знову нинішнє та прийдешнє покоління теж не має права забути. Тож пам'ятаємо своє минуле і шануємо тих, хто ціною життя подбав про майбутнє. З нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення у Хусті відбувся мітинг-реквієм. Тут вшанували живих та згадали полеглих. Кожний українець сьогодні повинен розуміти про надзвичайно великі втрати, які принесла Друга світова війна. Це майже 700 зруйнованих міст фашистами і нацистами. Це 28 зруйнованих сіл на території України. Це 320 тисяч спалених господарств, майже 5,5 мільйона загиблих, які брали участь у військових діях, і майже 14,5 мільйона, які померли від хвороб, від голоду в концтаборах. Сьогодні маємо згадати усі ті жертви, сьогодні маємо згадати усіх тих, хто поліг за свободу у всьому світі і в окремо взятих країнах. І маємо задуматися над питанням, що таке є мир і як нам усім працювати над тим, щоб він, мир, був дійсний. Адже, на превеликий жаль, сьогодні у 21 столітті у нас на сході нашої держави йдуть повномасштабні бойові дії, іде повномасштабна війна, гинуть наші з вами співвітчизники. Урочистості ж розпочалися традиційно із символічного маршу прапороносців, гімну України та хвилини мовчання. Закінчилися покладанням вінків і квітів до обеліску слави. Власне, 74-й переможний травень сьогодні знову нагадав про ветеранів та трагічні дні воєнних років, які викарбовані у пам'яті вічним вогнем кожного свідомого українця. Українські фермери можуть отримати по 500 тисяч гривень фінансової підтримки на поворотній основі за бюджетною програмою надання кредитів фермерським господарствам. Про це йдеться на офіційному вебсайті Укрдержфонду. До участі в конкурсі допускаються всі фермерські господарства, крім тих, які мають заборгованість перед Укрдержфондом та його регіональними відділеннями, яких визнано банкрутами, щодо яких порушено справу про банкрутство та які перебувають у стадії ліквідації, а також у яких виявлено факти незаконного одержання та або нецільового використання бюджетних коштів.
Мукачівці представили 11 нових проєктів громадських ініціатив. Термін реєстрації проєктів було продовжено, адже деякі заявники не встигли зареєструвати свої проєкти. Наразі їх є 11 – 5 малих і 6 великих. Серед малих – малі проєкти, реконструкція спортивно-ігрових дитячих майданчиків, створення нового історико-патріотичного музею бойової слави АТО операції Об'єднаних сил, автономне вуличне освітлення на вулиці Свято-Михайлівська. А серед великих – перше – це рівний доступ для всіх до сімейного лікаря, пам'ятник Архангелу Михаїлу, гармонія відпочинку мешканців та домашніх улюбленців, проєкт облаштування спортивно-ігрової зони та навчально-тренінговий центр як освітній майданчик для жителів міста Мукачева та медичних працівників. І останній – проєкт «Сімейний лікар поруч». Додам, що для малого проєкту необхідно зібрати 25 підписів підтримки, для великого – 50. На Перечинщині та Свалявщині працівники поліції спільно з працівниками КОРДу та військовослужбовцями відділу прикордонної служби Великий Березний затримали 12 іноземців, які мали намір нелегально перетнути державний кордон. Були вони без документів, також правоохоронці зловили їхніх 4 провідників. Спецоперація відбулася на території Свалявського та Перечинського районів. Відомо, що іноземці пересувалися 4 автомобілями, за кермом яких перебували 4 жителів Києва. Транспортні засоби поліції затримали на арешт-майданчик. Тепер винним особам загрожує кримінальна відповідальність. Моторошна смерть. 17-річний хлопець скоїв самогубство. Поліція отримала анонімне повідомлення про те, що біля залізничної колії поблизу станції «Ужро-2» у селі Розівка виявили тіло хлопця. На місце події прибула слідчо-оперативна група та судмедексперти. На тілі хлопця виявили тілесні ушкодження, характерні для падіння з висоти. На місці події правоохоронці вилучили речові докази, які допомогли встановити особу загиблого. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» із позначкою «самогубство». У горах Рахівщини загинув молодий чоловік, який пішов у ліс по гриби. Двоє закарпатців 1993 та 1994 року народження вирушили в район гори Мигура. Втратили орієнтир та заблукали. Через погіршення погодних умов від переохолодження молодший із них помер. Інший виживший грибник самостійно вийшов до села Костелівка. Допомоги не потребував. Рятувальники виїхали для проведення пошукових робіт та транспортування тіла загиблого. Його знайшли та доправили до моргу. Заправився і втік. У Мукачеві водій залив у бак БМВ на 3000 гривень бензину і поїхав, не розрахувавшись. Інцидент трапився на одній із заправок по вулиці Лавківській. Але довго чоловік не їздив. Патрульні, які отримали повідомлення про злочин, оперативно розшукали водія на трасі Київ-Чоп. Він так і не зміг пояснити, чому він це зробив. Але далі вже мав розмову із слідчими, адже в діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального злочину. Досі без вироку. Більше року тягнеться справа по вбивству молодого хлопця в селі Горунда. Його позбавили життя під час групової бійки 10 січня ще минулого року. Один з підозрюваних досі на лаві підсудних. На черговому засіданні рідні вбитого чекали на вирок суддів. Однак через відсутність певних експертиз справу знову відклали. Більше в наступному сюжеті. Позаду десятки судових засідань, а вироку досі немає. Свідки опитані, більшість експертиз проведена. Однак, як виявилося, ще залишилися 2, а саме судово-медична та експертиза з використанням поліграфа. Щодо виконання судово-медичної експертизи, надійшов лист Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи за номером 2095/23.04.2019. Змісту. Станом на 23.04.2019 року комісійна судово-медична експертиза не завершена у зв'язку з перебуванням голови комісії Боднар на курсах підвищеної кваліфікації, орієнтовно до 24 травня 2019 року. Щодо проведення експертизи з використанням поліграфа, то через завантаженість експертів її проведення може затягнутися до кількох місяців, повідомили судді. А думки щодо доцільності проведення такої експертизи у сторони захисту та потерпілих розійшлися. Ми думали, що буде вже і дебати, і вирок, але ще знову-таки відтягується судове засідання до 30-го, а там буде
визначено, чи будуть готові експертизи чи ні. Я не знаю, для чого поліграф, тут багато-багато невизначених моментів. Затягування справи. Також на судовому засіданні обвинувачуваному продовжили міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці. Однак мама вбитого Володимира каже, хоче, щоб покарання за вбивство поніс не один. До слова, щодо іншого учасника бійки, який отримав умовне покарання, вже подали апеляцію. Ми подали по поводу Вереша апеляцію і відкрито кримінальне провадження, ну не кримінальне, я не знаю, яке провадження, напевно, да, по тому, що він в суді засіданню брехав судовому, його покази розбігаються, тепер порушена проти нього справа і подали ми апеляцію в Ужгород. Перший раз йому дали 4 роки умовно, з відтермінуванням на 3. Якщо не порушить нічого. Я вважаю, що це було групове вбивство. Групове вбивство, там не один. Наступне ж судове засідання відбудеться 30 травня. В Закарпаття обленерго розповіли, де найбільше крали електрики в області. Починаючи з 22 квітня по 5 травня працівники виявили 43 факти крадіжок. Зокрема, було складено 41 акт про порушення правил серед населення та 2 акти в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останні 2 тижні було виявлено у Тячівському районі. 14 порушень відповідно. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження. У юридичному секторі факти крадіжок було виявлено у Виноградівському районі. З клумби в центрі Мукачева на площі Кирила та Мефодія вкрали 40 георгін. Варто додати, що із моменту їх висадки не минуло і 2 днів. Випадок трапився вночі з 8 на 9 травня. Якщо ви стали свідком крадіжки або впізнаєте осіб, яких зараз бачите на телеекрані, звертайтеся до правоохоронців або до управління міського господарства. Ремонтні роботи в навчальних закладах Хущини продовжують. Шкільні зміни на краще вже видно неозброєним оком. До прикладу, у школі села Горінчево стартувала 2-га черга заміни вікон. І вже є напрацювання в облаштуванні внутрішніх вбиралень. Усе заради комфортних умов школярів. Подробиці в матеріалі моїх колег. Наприкінці осені у Горінчівській ЗОШ, аби зберігати тепло в приміщеннях, замінили вікна на першому поверсі, де в основному знаходяться класи початкової ланки. Відтак, третина вікон на школі була замінена, а нині вже й половина. Адже днями стартувала 2-га черга робіт по їх заміні. На 2-му поверсі ведуться роботи. Я думаю, що за декілька днів буде ці роботи завершено. Плюс це з фонду соціально-економічного розвитку, завдячуючи народному депутату України Лунченку, у нас буде повністю замінено вікна нашої школи. І з районного бюджету, завдячуючи нашим місцевим депутатам, виділені кошти і придбані, вони вже зараз знаходяться. Я думаю, на наступний тиждень заміняться вікна на спортивному залі та краєзнавчому музеї. Крім того, підлягають заміні і вхідні двері. Їх у школі є кілька, 7 одиниць. Потреба ж замінити старе на нове виникла кілька років тому, кажуть тутешні працівники. Нашим вікнам вже 75 років, відколи школа, і дуже була велика потреба їх замінити. Холодно вікна продували, вже старенькі, тягнули різні сквозняки, тому потреба дуже була велика в цих вікнах. Взагалом 176, значить перша черга була 35 вікон, 2-га черга з фонду соціально-економічного розвитку 46 вікон, ну і то буде остача 3-я черга, а на спортивному залі приблизно 20 вікон. Плануємо замінити повністю всі вікна на енергозберігаючі. Власне, зміни вже були відчутні взимку. На першому поверсі, де торік відбулася віконна заміна, стало у класах набагато тепліше. А наступної зими так буде по всій школі. До слова, проект на потужність школи понад 600 школярів. Наразі ж тут навчається 512. Що стосується спортивної зали, то тут, окрім того, що мінятимуть вікна, здійснять і косметичний ремонт за рахунок районного бюджету. А ще в навчальному закладі активно працюють над облаштуванням внутрішніх вбиралень. Відповідні приміщення у школі давно є. Щоправда, усі ці роки, відколи функціонує заклад, вони використовувалися не за призначенням і справляти нужду школярі бігали на вулицю у надвірний туалет. Вже цього року ситуацію виправлять. Скоріш за все, це трапиться під час літніх канікул. Принаймні так прогнозує дирекція школи. Однак не Горінчівською ЗОШ єдиною Хустський район нині крокує до покращень в освітній галузі. Зміни торкнулися і решти навчальних закладів.
Також можемо говорити про Кошелівську ЗОШ, де буквально кілька днів тому завершилися роботи із так само заміною вікон та дверей. На тій школі, на енергозберігаючі, де завершилися роботи із приводу капітального ремонту спортивного залу. Крім того, біля села Кошелево, село Залом, так само ми на сьогоднішній момент у спільній співпраці із чеським краєм Височина продовжили заміну вікон та дверей, буквально завершили одну чергу. На сьогоднішній момент очікуємо фінансування від наших партнерів із краю Височина і буквально продовжиться робота. Також голова райдержадміністрації додає, ремонтні роботи наразі розпочалися і у Вишкові, як у першій школі селища, так у тамтешньому україномовному ДНЗ. Спільними тими зусиллями нашої команди на чолі з Мирославом Золотоновичем Болецьким, Валерієм Валерійовичем Лунченком, нашою командою районної ради продовжуються от такі роботи із капітального ремонту освітніх об'єктів, об'єктів медичної галузі. Вже в цьому році ми їх додаємо і можемо сміло про це говорити. Незабаром так само на фінішній прямій, скажімо так, ми з визначенням виконавців робіт по будівництву нових двох амбулаторій. Оновлений та європейський, в Віршаві офіційно відкрило сервісний центр МВС України. Послуги надаватимуть стандартні, але умови їх надання кардинально змінюються. На відкритті побували і мої колеги, тож далі більше. В Віршаві відкрили новий сервісний центр МВС України. Після того, як присутні урочисто перерізали стрічку, гостей заходу запросили оглянути, в яких умовах відтепер обслуговуватимуть громадян. Я щиро хочу привітати жителів не тільки Іршавщини, Іршавського району, а й всіх прилеглих районів до Іршавщини з відкриттям такого потрібного сервісного центру. Адже це п'ятий за ліком центр, який відкритий в Закарпатській області. І це якраз є відтворенням тих реформ, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ми бачимо великі, прозорі, просторі приміщення, доступність до сервісів, які надає даний сервісний центр, а саме це швидке оперативне отримання водійських посвідчення, перереєстрація номерних знаків на автомобілі, видача різних справок і довідок. І це, власне, і є прикладом того, які перетворення в нашій країні відбулися за останні роки. Отримати якісні послуги та відчути європейський підхід до роботи може кожен громадянин України, розповідає начальник установи Юрій Хила. Територіальний сервісний центр 2146 по територіальності обслуговує Виноградівський, Береївський, Шаський район. Але до нас можуть звернути незалежно люди з інших областей чи районів, так як працює єдине вікно. Тобто, незалежно з якої області людина може приїхати, реєструвати транспорт нас, чи перереєструвати, чи отримати довідку про несудимість, чи отримати посвідчення водія. Незалежно звідки людина є, мається на увазі з території України. Щодо послуг, які надаватимуть, то їх цілий список. Сервісний центр надає послуги, реєстрація транспортних засобів, перереєстрація, заміна посвідчення водія, видаємо міжнародні посвідчення водія, приймаємо довідки про відсутність судимості чи наявність. Я сам буду займатися реєстраційною діяльністю та перереєстрацією транспортних засобів, а також обмін посвідчення водія, це буде видача посвідчення водія вперше. Пан Василь сьогодні прийшов замінити посвідчення водія та став першим клієнтом сервісного центру. Загалом обслуговуванням, каже, задоволений. Сервісний центр дуже якісно надає послуги, швидко, ефективно, все по-сучасному. Мені дуже сподобалось. Попередньо, як людина сюди звертається, їй друкують заяву. Перед ще друкуванням заяви вона робить оплату у касі. Коли зроблена оплата, друкують заяву, перевіряють по базах, і тоді лише він вже десь сюди звертається до мене. Прямо тут на місці я його фотографую і печатаю посвідчення водія. Тож своє нове посвідчення чоловік отримав вже через 20 хвилин після того, як сфотографувався на документ. А от Василь Русин відповідає за техогляд транспортного засобу. Така послуга є обов'язковою при купівлі-продажу автівки та переоформлення документів на іншого власника. Щоб не було перебивки, щоб не було фальшивих тих паспортів і так далі. Починаємо ми з того зовнішнього вигляду, щоб автомобіль
відповідав і кількісно, і якісно. Тобто, щоб тип кузова був так, як у первичних документах, цифри, щоб були чіткі, одинаково розмір, на одному рівні, щоб не було ознак підробки. У сервісному центрі кажуть, працюватимуть швидко та якісно з відповідним рівнем обслуговування. Митрополит Хуський Виноградівський Марк відзначив День Янгола. Під час святкової божественної літургії на богослужінні молилися настоятелі та настоятельниці монастирів єпархії. Привітали архієрея Марка і мої колеги, тож далі докладніше. Митрополит Хуський Іваноградівський Марк молебним відзначив день свого небесного покровителя, священномученика Марка. У святковому богослужінні з нагоди тезоіменництва владики взяли участь архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор, єпископ Мефодій та багаточисельний сон священнослужителів. Христ небесе Боже, і вищ, і посіти виноград се, і утверди і. Його ж насади десниця твоя. Під час божественної літургії було відслужено молебень з побажаннями для владики Марка на подальше архіпастирське служіння. Вітати митрополита Марка з днем його тезоіменництва з'їхалися віряни майже з усіх куточків Закарпаття. Торжественна служба постійно. Ми виходимо постійно на таку торжественну службу. Сьогодні день ангела нашого владики Марка. Можу сказати лише дуже хороші, теплі слова. Наставляє нас у молитві, у вірі, у житті. Зі слів митрополита Марка, сьогоднішня служба для нього і справді особлива. Завжди ретельно готується до цієї священної літургії і відчуває велике духовне піднесення після неї. День особливий, і гості, і архієреї наші закарпатські прибули, як виходці із нашої землі. Тому служба особа, і я думаю, що всякий, хто сьогодні був на божественній літургії, отримав таке духовне утішення, духовний заряд. По завершенні богослужіння архієрей приймав вітання від усіх священнослужителів, гостей та прихожан. На Мукачівщині 9 травня відбулася дієцезіальна зустріч молоді у монастирі сестер Святого Йосифа. Цікаво, стильно, оригінально по-молодіжному, а головне – з Богом. Саме так пройшло дійство. На ньому були і наші журналісти. Цікаво, стильно, оригінально, а головне – з Богом. У монастирі сестер Святого Йосифа Десенмарк пройшла дієцезіальна зустріч молоді Закарпаття. Почесним гостем заходу став апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті. La ragione che portano è uno. Головна тема зустрічі – родина, подружжя і стосунки. Кожен присутній міг отримати відповіді на найбільш хвилюючі питання. До прикладу, одне з них – як показати свою любов дорогій людині. Якщо любов є, немає необхідності, щоб її показати. Йдеш у спортзал, fai esercizio, робиш вправи, e poi vedrai che quando esci la cosa è chiara. І потім побачиш, що коли виходиш з спортзалу, все є очевидним. Також архієпископ Гуджеротті пояснив, наскільки велика роль родини у суспільстві. Родина – це і є суспільство. Головне для розвитку суспільства – це жити у родині. За все, що не є в родині, треба платити в той чи інший спосіб. Але за все платиться у житті. Якби батьки могли в якийсь момент подивитися на речі очима дітей, то, можливо, вони виглядали б інакше. Ідеальні ж стосунки – це такі, розвиток яких не зупиняється ніколи. Люди зростають, слухаючи один одного і розмовляючи один з одним. Адже це одна з основних проблем, особливо в державах, де довгий час панувала диктатура і тоталітаризм, де людям досить важко було довіряти один одному. Та щоб це подолати, потрібен час. Молоді така зустріч прийшлася до душі. Кажуть, на складні життєві проблеми архієпископ Гуджеротті допоміг подивитись з іншого боку. І він говорив про ту любов, яка є справжня. І такий приклад він навів про те, що, власне, коли спортсмену кажуть «давай, тренуйся, давай, давай»,
Тобто він не ображається на те, що йому так говорять, але дякує тим, які йому роблять такі зауваження, заохочують, бо може в кінці принести перемогу до свого дому. І також він порівняв таке порівняння власне з любов'ю. Мені дуже сподобалося. Тут розкрили дуже гарну тему любові, як треба себе поводити. Слова нунція вразили про родину, про вирішення проблем, які на сьогодні день виникають в кожній сім'ї, як з тими проблемами боротися, як спасти ту сім'ю, як це дуже важливі, файні слова. Коли в сім'ї хтось падає, то треба свою гордість перебороти і попросити першому пробачення, подати руку другій половині, якщо є якісь проблеми в сім'ї, разом вирішувати. Це такі проблеми актуальні в цілій державі, в кожній сім'ї. Родина – то є сім'я, то є сімейна спільнота, друга половина – діти, це така маленька церква. Такі заходи проводять вже не перший рік, і з кожним роком бажаючих взяти у них участь стає все більше. Таким повідомленням я завершую випуск 10 травня, а вже в суботньому часі говоримо про наступне. Прийняті рішення, засідання депутатів, веселка над Тисою, фестивальний захід. Дякую вам за увагу, бажаю вам приємних вихідних. В студії працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!